А тут буде достатньо коротко. По-перше, Давос, на жаль, перетворився повністю в ярмарок марнославства. І на цьому майданчику вже, ну я не знаю, Богдан Гаврилишин, який з колегами і партнерами задумував його, я думаю, що зараз в труні мав би перевертатися від того, наскільки обмільчав Давос. Не в плані статусного представництва, а в плані якості дискусії. І дуже забавно було, як розшаровується порядок денний. Одна моя хороша подруга якраз була там в момент промови Трампа. Вона була в павільйоні, американський будинок в Давосі. І от з нею ще з декількома друзями, які також там присутні, знайомі, потім поспілкувався і говорять, дуже цікаве, таке інтегральне своє враження, можна сказати, з цього, будуючись на їх, що порядок денний весь був захоплений Гренландією, але направду ніхто не розумів, що з нею робити, і нікого це не цікавило. Нібито ключовий ньюсмейкер це Сполучені Штати, але вони були абсолютно неактуальні. Під час тієї ж промови Трампа навіть в американському павільйоні можна було вільне місце знайти. Ну тобто, всім було байдуже. Зато Україна нібито деактуалізувалася, але в український павільйон черга стояла. Ну тобто, там реально ніде було яблуко впасти. І оцей от розрив того, що є важливим, що є актуальним, що є хайповим, що є не хайповим, він дуже чітко відчувався на полях Давоса. Тому, перш за все, Давос уже не тот. Перше. Другий момент це порядок денний і виступи. Гренландія, звісно, захопила частину порядку денного, але при цьому через те, що Трамп вирішив деескалювати ситуацію, на крок назад зробити, відкрився простір для України. І Україна знову реанімувалася в порядку денному. І тут Зеленський прилетів таки, зустрівся з Трампом. Бачимо, що зустріч закінчилася нічим, і вона нічим і не могла закінчитися, особливо на тлі того, що зустріч з Путіним була перенесена на пізній вечір командою американською. Відповідно, в такому розрізі, що могли просто підтвердити те, про що домовлялися і раніше. Ніяких проривів не могло і відбутися, але і не приїхати Україна також не могла. Бо Трамп би сказав, бо от Путін хоче зустрічатися, а Зеленський не приїхав. Він нас зневажив і все інше. Ну ясно, що це було крок не для того, щоб добитися чогось хорошого, а крок, щоб не допустити поганого. Виступ сам під час Давосу абсолютно справедливий, як на мене, виступ Зеленського, де він абсолютно вірно окреслив всі проблеми. Жорстко, так, красиво, все. Одна біда тільки в цьому виступі. В тому, що він не має залишитись одним пострілом. Якщо це автоматна черга, якщо продумано, як далі працювати, то це має сенс. Якщо це одноразовий постріл, то в такому випадку ми зараз отримаємо хвилю негативу, з яким не зможемо впоратися. Чому? Я про це говорю, тому що взяти і проблематизувати всіх це правильно. Це можна працювати, і навіть хвиля уваги до України негативної зараз вона може бути правильно використана і вона може бути запрограмованою, і це якраз і є можливість роботи через провокацію на тлі Трампа, на тлі заяв прем'єра Канади, виступу Макрона, інших виступів. До речі, там ясно, що переманити увагу, виступаючи просто зручно і красиво, ну не вдасться. У Зеленського вирішили збалансувати між тим, що і солі трішки насипали Сполученим Штатам на рани, і Європі, і при цьому почали з того, що день сурка, що ну скільки можна повторювати все те саме. Ключовий меседж в цьому виступі, як на мене, те, що я там почув, це в тому, що народ, ну ви ж самі не готові до того, щоб бути серйозними. Тобто, хочете Гренландії топіть російські кораблі, ми можемо топити. Хочете тут можемо, хочете це й можемо. Можете реагувати на Іран, можете реагувати на що завгодно. Це не проблема ресурсів, це не проблема інструментів, це не проблема придумати, що потрібно робити. Це проблема того, що ви не готові серйозно долати загрози. Коли ви відправляєте 40 людей в Гренландію, ви виставляєте посміховиськом себе, бо це не демонстрація сили, це демонстрація безсилля. Коли ви не реагуєте на події в Ірані, це безсилля. Коли Путін до сих пір не на місці Мадуро, то це безсилля. Ну і далі по списку. Він правильно все це провокував. Але питання тепер: окей, за цим мають іти. Формальна, неформальна дипломатія, зараз всі ключові медіа, мають посли, інші Немає. емісари. Це значно гірше за мене. Має йти провокатори, зокрема. Зараз має хтось виступити жорсткішою позицією, ніж Зеленський. І тоді його позиція залишається як те, що ну він діагноз поставив, а от дивіться, тут взагалі, типу, от негодяї якісь. Треба з окремими країнами зараз солідаризуватися, грати в пас. Кая Калас одразу 10 мільйонів, що там на трибунал по Росії заявила. Ми мали би першим бути, хто зараз це підсвітить і допоможе їй, і розгорне хоча б частково цей порядок денний. Ну, тобто ми маємо зараз нашим друзям в Європі допомогти
скористатися цим пасом, який дуже небезпечна гра. Направду взяти зараз і так заявити, чому це відбувається. Я думаю, тому що Україна зараз на розтяжки. Мама, папа сваряться. Ми не можемо ні Європі, ні Сполученим Штатам сказати так і ні, жорстко і солідаризуватися. Бо Європа стратегічно наш партнер. Від Європи залежить, чи ми здатні зараз боротися з Росією. Ми залежимо від них тотально. Але Європа при цьому нерішуча, квола і не готова протистояти Росії. Вони бояться Росії реально і не готові від цього відмовитись. Ну, вони і Трампа бояться, всіх бояться, власної тіні, власне, бояться. А з іншого боку, є Трамп, який готовий тиснути на Росію, ну там кораблі їх затримувати тощо, але йому абсолютно байдуже на те, що буде з Україною. Він підтримувати Україну не збирається від слова зовсім. Зникла би Україна, йому б легше стало. Він би нормалізував відносини з Росією, да і все. Але біда, він не може досягнути того, щоб Україна зникла. Не в його руках це. Відповідно, з Трампом ми теж сваритися не можемо, бо без тієї малої, але все-таки наявної підтримки з боку Сполучених Штатів і без його більш рішучого протистояння Штатам нам буде також непереливки, і це також буде нам погано. Тобто тактичний інтерес з Трампом не сходиться, а стратегічний не сходиться. А з Європою стратегічно сходиться, а тактичні розбіжності тотальні. І тому, щоб не відповідати на питання, ми за Гренландію і Данію, чи ми Сполучені Штати, ми приєднуємось до Ради миру чи не приєднуємось, до всього іншого, Зеленський вирішив іти не в оборону, а в атаку. І сказати, да не ставте нам ці дурні питання, тому що відповідь буде та сама, що рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому, 4 роки тому, тому що день сурка, тому що ви не готові почути наші відповіді на це. Як тактика, класно, ще раз, стратегія, якщо це, то мають бути інші кроки. На жаль, скільки вже пройшла доба майже, з цього моменту трішки менше доби, я не бачу поки що достатньої кількості стратегічних кроків. Я бачу навіть Каю Каллас, яка буквально чекає, що Україна щось зробить з цим, і буде крок 2. Ну, спишу на те, що поки що ще з Давоса повертаються, але якщо ці кроки з'являться, а ще вікно десь до 48 годин є для того, щоб ці кроки розгорнути, просто їх треба розгортати вже, щоб вони почали набирати оберти, то можна сказати, що такий виступ Зеленського приведе до хорошого результату. Якщо ні, то тоді ми вигрібемо зараз всі негативи, всі образи в Польщі, в Італії, в Британії, всюду за цей виступ, але позитивів ми не отримаємо. Бо остання теза дуже коротка. Це один з тих випадків, а їх зараз безліч, 99 випадків, я б сказав би таких відсотків, 99, коли немає ідеального рішення. Коли будь-який крок несе в наслідку його роблення, і навіть не роблення, а намагання відмовчатися, несе як негативи, так і позитиви. І треба менеджерити процес, керувати процесом збільшення позитивів, роблячи певний крок, і мінімізацію негативів. Кроки, які от просто хороший крок, від якого нічого поганого, а тільки все хороше, їх не залишилося, їх нема, не той світ, крапка. Він пішов під воду, він зник цей світ, його вже не буде найближчим часом. І ми маємо також до цього налаштовуватись. До речі, ключова, вибач, що понесло трішки, бо реально не кипіло з цим Давосом, ключова теза в виступі прем'єра Канади, як на мене, не оце все, що він казав про середні країни, про реваншизм і так далі. Це все сказав до нього за декілька тижнів. Немає. От що головне в цьому тезі. Нема старий світ помер. От що головна його меседж. Викиньте ілюзії. Тобто він помер вже, його вже нема, транзиту ніякого нема, все інше і так далі. Але ключове, що визнайте це. Треба мати сміливість визнати реальність. І далі все зрозуміло, що робити. Можна робити, можна не робити, хотіти робити, не хотіти, рішуче, не рішуче. Але майте бодай сміливість, і цитуючи Гавела в його промові, не ставити цю табличку про пролетарії всіх країн об'єднуйтеся, бо все, немає. Не будьте частиною проблеми, хоч якщо ви навіть не готові бути частиною рішення. І це вже буде частиною рішення. В усьому іншому він повторив Бареля, повторив Штайнмайєра, Макрона, Стуба, хто там у нас був? Ціла плеяда міністрів британських і оборони, і закордонних справ в 22-23 році робили такі заяви. Та я можу зараз просто підняти архіви власних записів. Буде як мінімум 20 прізвищ тих, хто це говорив впродовж останніх 10 плюс років. Але от думка про те, що перестаньте бути частиною проблеми, буквально плодя ілюзію, чи множачи цю ілюзію українською,
От це, як на мене, ключовий меседж, крик буквально з цієї промови. Тому вона зрезонувала дуже в Україні, але при цьому я буквально певен, що вона значно менше зрезонувала на Заході, бо там не готові чути цю правду. Отут я тобі попаную. А вчора мене запросили до Естонії на конференцію, яка буде за декілька місяців, і запросив МЗС, і ми говорили з ними. І так сталося, що я говорив з декількома дипломатами, а потім ще з деякими представниками, скажімо, європейських МЗС, не тільки Естонії. І я тобі хочу сказати, вони всі поставили одне запитання. Вони не домовлялися, але вони поставили, яка користь від того, що Зеленський атакував Європу трампівськими наративами Україні. І всі вони самі, це риторичне питання, ніякої, взагалі ніякої. Я тобі більше скажу, я пошлюсь на ще одного естонця, якого варто уваги, це колишній керівник зовнішньої розвідки Естонії та один з найвпливовіших сьогодні європейських експертів з безпеки, це Райнер Сакс, він чітко озвучив, президент України вчора виступив на форумі в Давосі, але без користі для України. І це цілком можна було б і не робити. Оце найголовніше. І далі він додає, закиди президента України на адресу своїх прихильників, безумовно, були частково обґрунтовані, але висловлені в такому розчарованому тоні, який не матиме жодного ефекту. Урсула фон дер Ляєн відповіла ще більше, вона сказала, почекайте, ви там щось вимагаєте? Ми нещодавно 90 мільярдів вам дали на 2 роки. Претензії, може, ви почнете з себе. Міністр закордонних справ Італії Таяні розкритикував заяву Зеленського і казав, що він, м'яко кажучи, не дуже щирий по відношенню до Європи. Там багато ще і нагадав, до речі, що Європа допомагає Україні. Йдеться не лише про політичну солідарність, а про значну фінансову, економічну, військову допомогу. І саме тому очільник італійської дипломатії вважає, що критичні зауваження українського президента, м'яко кажучи, не відображають повну картину зусиль єС. Але найцікавіше в цьому, що найближчим часом ми побачимо ще одну реакцію, і це я вже знаю. На сторінках європейських ЗМІ з'являться дуже критичні статті. І ти розумієш, що це буде якраз при тому, що жодної брехні там не буде. Просто те, на що раніше мовчали європейці, зараз вони, скажімо, повиховують Зеленського. І це величезна проблема для нас. Це справді для нас. Бо про що будуть казати? Ми бачимо статті про тотальну корупцію в оточенні Зеленського, про авторитарні методи, атаку на свободу слова, про помилкове рішення під час війни, про відмову готувати країну до повномасштабного вторгнення, про що його попередив Захід. І все це буде правдою. І питання залишається головним. Яку ціль хотів досягнути Зеленський своїм виступом і як це могло допомогти Україні? І, до речі, я дуже чекаю, що Зеленський саме таку ж саму, по потужності, бо насичена емоціями, меседжами, які ми всі читаємо в нашому українському Фейсбуці. І це, до речі, зайшло в Україні і зайшло в Америці. В Америці зайшло трампістам, в Україні зайшло всім, хто каже, Європа квола, слаба. Давайте приберемо все, що дає Європа, і подивимось. Бо саме Європа, хочу нагадати, дає нам гроші, 90 мільярдів. Саме Європа дає нам зброю. Дає, а не продає, як Америка. Саме Європа загасила той полум'я, пожар скандалу, яке було після овального кабінету в лютому 25-го. Саме Європа відбила атаку Трампа з його 28 пунктами. Ти ж пам'ятаєш цю історію? Саме Європа підготувала, британці і фіни підготували Україну до переговорів в Саудівській Аравії. Ти пам'ятаєш, як блискуче вони пройшли, і росіяни були розлючені, роздратовані тим, як вони, тому що європейці готували. І це зрозуміло. І Європа, у нас немає на кого спиратися більше. Америка відверто нас кидає зараз. Трампу цікавить тільки його особисті інтереси. І кусати руку кормлячого – це, м'яко кажучи, недолуго. Це справді недолуго, але при всьому цьому, дивись, я можу сказати, я розумію емоційно цю історію. Гаразд, в Україні його підтримують. Мені сказали, що зараз хочуть після цього виступу подивитися, як його підросте рейтинг. Знову рейтингом міряємо результати.
Я можу сказати так: Україні буде допомагати і далі. Гарантовано буде допомагати. Європейці не кинуть Україну, бо вони розуміють, це пов'язано з захистом самої Європи. Бо гроші для України на війну – це захист Європи від російського вторгнення. І, до речі, в Європі це всі розуміють. Але чи може Зеленський сьогодні ввечері, після нашого ефіру або завтра, скаже, ну, такий же виступ, як там був, присвятить вже Міндічу, Баканову, Наумову, Шурмі, Дейнека, Кісілю, Єрмаку, Чернишову. Я можу далі перераховувати всіх цих людей. А чому він про це не говорить? Про це він мовчить. Чи це інший, цю руку кремлячу він кусати не хоче? Бо це своя рука. Спіч був гарний, погоджуюсь, нормально написаний, не знаю, Літвін писав, хто інший, але нормально. Але безглуздий у нашому випадку. І коли очільники європейських МЗС кажуть, що це не корисно для України, це страшний сигнал. Це страшний сигнал в наш бік, бо дійсно треба було і прогрівати поле, і працювати інакше, і не гафнути, і вкусити, і збігти. А взагалі, хочеш ініціювати щось? Запровадь інші процеси. Вони всі відомі в дипломатії. Але ми щось бачимо інше. І, до речі, я дуже чекаю від нашого президента заяви, гучної заяви, щоб він вийшов і сказав: друзі, от як він сказав, що квола слабка Європа, що саме російські ракети та українські корупціонери позбавили українців світла та тепла. Ну це ж буде, Олеже, чесно, погодься, після такого виступу, щоб такий відбувся. І, друзі, я хочу, щоб ви зараз написали, будь ласка, в коментарях дві речі. Це дуже важливо. Я хочу, щоб ви написали, як ви ставитесь до цієї промови. Те, що нам допомагають, це не допомога за хороші очі, добрі очі чи красивий профіль. Це про європейську безпеку. І коли вони говорять, Україна невдячна, там певні персонажі, Україна так само може і в бік Європи сказати: слухайте, да, ми не обирали таку долю захищати всю Європу, але те, що ви зараз маєте взагалі ці кошти, щоб нам допомагати, це наслідок того, що ми тримаємо небо над вами. І ми його тримати вічно не зможемо. Ми або закінчимось просто, і нас просто не стане, і ви все одно цю реальність вивалитеся. Або ви нам допомагаєте перемогти, а не просто небо тримати, і тоді ми з вами разом в цій реальності опиняємось. Тоді вас ніхто принижити не буде, і оця вся риторика. Тому там є дуже хороші, як на мене, в цій промові меседжі, які правильно зараз можна було би працювати. І мені просто дуже образливо від того, що один постріл зробили, і далі все. Ну, тобто, і це зараз картеч. Воно розлетілося, і далі ми зараз отримаємо хвилю негативу, без того, що ми могли далі цей імпульс пускати, правильно дробіть, правильні аудиторії ним спрацювати. Це могло би бути класно. На жаль, скоріш за все, буде мати тільки негативну хвилю. І мені не вистачило в цій промові кумулятивного ефекту. Там мала бути частина з позитивним порядком денним. Тобто, насипавши солі Європі, класно було би сказати, що але Європа здатна. Коли в моменті російські ракети і так далі ніхто не очікував, Європа від себе не очікувала, але вона змогла зібратися, прийняти рішення і запровадити. Коли зараз французькі військові заарештовують зранку корабель. Так, не без того, що Трамп створив прецедент, але Європа спроможна, а фіни до цього це зробили. А коли блокували, а коли Україні надали, а коли прийняли рішення перерахувати ті моменти, де Європа була спроможна, сказати, цього недостатньо. Але це кроки, які говорять про те, що Європа спроможна. Це кроки, які дають надію, це кроки, які дають можливість зараз Європі претендувати і не втратити той шанс, який перед нею стоїть. І Україна готова тримати небо, ми не вічні. Але ми його тримаємо саме для того, щоб таких прецедентів було якомога більше. І ми готові їх підтримувати потрійною силою. Ми готові дякувати, особисто їздити в кожну столицю і кожному, хто здатен робити такі кроки. І дати умовно позитивний вихід цієї ситуації, тоді б ніхто не придрався. Ну, тобто ти взяв, всім діагноз поставив, і маєш на це моральне право, тому що от Україна і так далі, але ти маєш дати і точку з'їзду. Ну, тобто не залишити у всіх присмак лайна на губах, а взяти і дати точку виходу. І тоді це реально може класно працювати. Тому для мене просто от такі ситуації, скажімо, зрозуміло, що про Мінічеві там не буде говорити, зрозуміло, що про інше, і немає там говорити. І ми були б не зацікавлені, щоб він там про це говорив. Ні, не там, всередині, в Україні хай про це і всередині ми ж не маленькі, не наївні, ми ж чудово розуміємо, що він цього робити не буде. Ну, тобто, ми ж в єдинорогі в Голосіївському лісі не віримо,
Але там, де ці майданчики існують, їх треба використовувати. І тому я погоджуюсь з цими дипломатами, що Україна нічого зараз не виграла. Вона б могла б виграти, якби це стратегічно була б гра. Могла б виграти. А якщо це тактичний, навіть найкращий тактичний крок, навіть якщо б Зеленський просто вийшов і сказав би всім велике дякую, всіх люблю, обожнюю, ми вам споконвіку будемо вдячні за все, що ви зробили, і пішов би. Все одно було б негативно. Ну тому що не можна грати одноходівки.